Ініціатива щодо створення губернаторського кадрового резерву належить студентам навчальних закладів регіону. Розповідають, розробили такий механізм, який дасть шанс найкращим представникам молоді реалізувати себе, а Сумщині – отримати управлінців нової формації. Одне із завдань цього проєкту є виявлення таких студентів, у яких є свої цілі, якісь ідеї для розвитку області і нашого міста, от виявити таких людей і дати їм шанс за допомогою того, що вони матимуть змогу влаштуватися на державну посаду, так, держслужбовця, от і зможуть втілити свої ідеї в життя. І ви знаєте, як завжди ми чуємо, наш губернатор, люба ініціатива студентства буде підтримати. З такою ініціативою ми вийшли до нього, і він зразу ж погодився і сказав, давайте швидше його організовувати, і будемо з цієї великої маси студентства визначати справді найкращих. Юрій Чмирь зізнається, ініціатива молоді йому дійсно сподобалася. Вона є вчасною і відкриває нові горизонти як перед талановитими студентами, так і перед регіоном. Губернатор повідомив, обласна держадміністрація вже підбирає престижні вакансії для студентства. Це посади державних службовців і топ-менеджерів у провідних компаніях Сумщини. Чому саме губернаторський кадровий резерв? Тому що ми сьогодні намагаємося сформувати взагалі нову формацію. Нову формацію, щоб працювати в області більш динамічно. І сьогодні в області ми готові сформувати нову команду з тих молодих людей, які закінчують вищі навчальні заклади, які прагнуть себе реалізувати, які прагнуть себе в житті і досягти якоїсь мети. Як буде працювати проект, вирішуватимуть самі студенти, а контролюватиме і допомагатиме особисто Юрій Чмирь. Потрапити в губернаторський резерв може молодь до 35 років, що має чи здобуває вищу освіту. Очільник області наголосив, на учасників проєкту очікують серйозні випробування, але й винагорода буде відповідною. Дмитро Сіменко, Валерій Коваленко, АТВ.